Всіх вітаю на каналі. Нарешті зробила довгообіцяне відео про пафів, зокрема і про свого Мауді, який квітне вже півтора місяці. Можливо, цей паф і не заслуговує на увагу, оскільки досить поширений в колекціях та нескладний у догляді. Але у мене Мауді виявився особливим. Купляла я його у серпні 18-го року, вже квітучим. Була лише одна розетка. Він відцвів і згодом видав нову розетку, яка росла спочатку добре, а потім її ріст дуже сповільнився. Перші мої розкопки пафа показали, що нова розетка зовсім не дала нових коренів, а стара потроху відмирає. Я обновила йому ґрунт в надії, що це допоможе новій розетці запустити коріння. Через деякий час я знову її перевірила і побачила, що було два натяки на корінці, але вони так і не розвинулися. Знову замінила ґрунт. Потім ще раз. Посадила вже у мох. Гадала, що він допоможе запустити корені. Але чуда не сталося. Тим часом нова розетка зовсім відмерла, і я втратила надію, гадаючи, що Мауді без нових коренів загине. У серпні я побачила, що він почав ростити квітконос. Це мене здивувало, адже коренів розетка не мала. Спочатку у мене була думка зрізати квітконос і чекати на нову розетку. Раптом вона дасть коріння. Але якщо не дасть, то я і квітку не побачу, і рослину втрачу. Вирішила квітконос залишити. Нового коріння у нас так і немає. Як ця розетка живе, для мене загадка. Адже попередня вже відмерла. Можливо, станеться так, що після квітування розетка загине, дітку виростити не зможе. Тому показую свого Мауді зараз на відео. Така собі лебедина пісня у нього вийшла. Ну і продовжуючи тему пафів, разом покажу свою колекцію. Це мій американець гібрид. Принесла його в кімнату для зйомки, бо зараз він живе у тамбурі, де прохолодніше. Все ще сподіваюсь побачити його квіти. Можливо, перепад температур цьому посприяє. Це паф з піцеріаном. На момент зйомки, це було 30 вересня, в нього прокльовувався квітконос. Зараз він такий. Гарний паф, квітне за годинником, кожного року. А цього красунчика я дуже люблю за його листя та розетку, що нагадує віяло. На жаль, квіткою радувати він мене не хоче. Росте собі. Це паф без назви. Купляла у продавця, який загубив етикетку. Була одна розетка, у мене з'явилася дітка, яка повільно, але росте. Квіткою мене теж не радує, просто жирує собі, росте. Паф Конколор вже рік ростить молоду розетку і все ніяк не виросте її. Розвивається добре, люблю його пухнасте товстеньке коріння. Перед зйомкою пересадили його у більший горщик із заміною ґрунту, та він навіть цього не помітив і продовжив ріст. Ось мій реанімований Пінокіо. Дітка суттєво підросла, хоча нового коріння в горщику я не бачу. Треба буде якось дістати та подивитись, можливо, ґрунт замінити. А це мій Деленаті. Теж жирує собі. Розетка у розмірах, мабуть, у разів 2,5 збільшилась. Плюс нове листя наростив, коріння, а ось квітнути не хоче. Хоча міг би вже. Цей паф – моя нещодавня новиночка. Продавався у розмірі ABC, але прийшов якийсь, ну, дуже маленький. По фото він мав бути наче більшим. У нього таки було дві розетки. Сподобались мені його квіти, але коли їх чекати, тепер хто зна. А цей цікавий екземпляр. Брала його зі знижкою, кущик прийшов із гарним листям. А ось із коренями була біда. Їх було чотири, але дуже короткі. Я тоді подумала, що мабуть це такий паф повередун, не любить ростити коріння. Тому одразу й посадила його у мох. І ось результат. Це один корінь. Після зйомки я його пересадила. Цей корінь все ж таки більш-менш вдалося розмістити у новому кашпо, так, щоб він не вилазив наверх. А це моя групова посадка різних мікрантумів. Вирішила зробити з них таку композицію. Поки було тепло, жили на вулиці. Зараз вже занесла додому. А це паф діантом. Навесні купляла дві поділки дикарів. Якось не дуже охоче нарощує він коріння, але не вмирає. Щораду, і навіть потроху листочки підростають. Ще два дикаря теж не хочуть ростити нове коріння. Ось цей прийшов із гнилим повністю корінням. А у цього коріння було непогане, проте нового не дає. Якісь жадібними виявилися. Павхангіаном гальмо-гальмом, і коріння не нарощує, і те, що було, пропало. Посадила у мух і поселила в орхідаріумі. Проте ніяких позитивних рухів в нього нема, наче у коматоз впав. Ну і наостанок мій малюк, якого я виходила з ласочного віку, який ледь не загинув, проте мені вдалося його зберегти. Росте у мене вже 2 роки.
Пафи, звісно, цікаві орхідеї, але ж квіти мене балують, тренують нас терпіння. Проте мені вони все одно подобаються, тому періодично купую нових і чекаю. Чекаю, доки хтось із них все ж таки порадує квітами. Всім дякую за увагу і до наступного відео.